Друге засідання Вінницького прес-клубу відбулося. Якщо зранку незалежні спостерігачі говорили про відносно спокійний хід виборів, то по обіді вже фіксували порушення. Волонтери стали видавати довіреності на вибори. У нас вже такий випадок зафіксовано на одному з участків. Звісно, чоловік заплатив зря, ніхто йому по довіреності проголосувати не дав за якогось родственника. Але сам факт такий зафіксовано. Ну, кроме того, обычное мероприятие, когда люди приходят, забывая паспорта или приносят документы, которые по нашему законодательству не являются удостоверением личности. Ну и момент такой прискорбный, но у нас в городе зафиксирован первый случай карусели. К сожалению, пока места не скажу, поскольку начаты оперативные мероприятия по выявлению цепочки. И для того, чтобы пока желающих заработать, не вспугнуть. Пока места не скажу. Но это есть, уже зафиксировано, скажем, оперативным путем. А от громадянська мережа «Опора» озвучила статистику явки виборців по Україні. За її даними, вона становить 27%. В Донецьку, Луганську містах вибори не відбуваються безпосередньо. Зрозуміло причини, але питання в тому, що процес погроз шантажа навіть на тих округах, де безпосередньо почався процес спокійно, вже виходить з-під контролю. В Донецьку стрілянина, ну просто повітря, але працювати важко, майже неможливо. Йдуть погрози далі членам ОВК, ДВК. За неофіційною інформацією, після 3-ї години дня обрати президента України на дільниці прийшло майже 40% виборців. Ми знаходимося на виборчій дільниці, яка розташувалась у вестибюлі педагогічного коледжу. Тут голосує майже усе старе місто. У списку 2369 виборців. На 14-ту годину вже проголосувало 800 чоловік. А поруч зі мною стоїть голова комісії виборчої дільниці Оксана Миколаївна Потьомкіна. Як проходить процес? Ви знаєте, процес проходив все в нормі. Була плутаниця на старому місті вулиця, тому нам приходиться займати деякий час, але ми їх знаходимо і люди голосують. Якщо людини немає, ми не можемо їм видати бюлетень, навіть якщо вони приходять з паспортом. Тобто у вас вже були випадки, куди, коли людина не знаходила себе так, в списку? Був. Як діяти? Ми відправляємо людину в суд, і вони, згідно судового рішення, вони мають знову вернутися сюди, зареєструватися, але сьогодні вони вже не голосують. Але на будуще, або якщо буде другий тур і парламентські вибори, вони вже будуть у списках. Тому ми їх просимо, щоб вони поїхали у суд, в державний реєстр, зареєструвались там. А чому так сталося? Надо було до 19 числа перевірити свої списки. Ми була об'ява, багато разів була по телебаченню об'ява. Ми просили люди, це ж по центральному телебаченню були об'яві, по Вінницькому телебаченню були. Ми просили люди, прийдіть по телефону, сусіді, хто прийдіть, перевірте себе в списку. Тобто це люди, які не перевірили себе. Не перевірили себе в списку. Тобто це їхня вина. Так. Чи готові ви, не дай Боже, на випадок якоїсь надзвичайної ситуації, скажімо, світла не буде і взагалі як дільниця охороняється? У нас є фонарики, у нас є два міліціонери. У нас є МЧСник, і на случай якоїсь там, у нас є служба ГІПАР, яка весь старе місто охороняє. По першому дзвонику вони тут. За виборчим процесом спостерігає міжнародний спостерігач з Ради Європи Реха Деневич. Скажіть, будь ласка, яка ваша роль і які обов'язки як спостерігача? What is your role and what do you do as an observer? Його основний обов'язок – це спостерігати за нашими виборами в Україні, в даному випадку у Вінниці, щоб вони були чесними. Це перша дільниця, на якій вже ви у Вінниці побували, чи ні? І взагалі ви прикріплені до цієї чи по всіх виборчих дільницях? Це восьма, і ми вже були об усіх, я думаю, у Вінниці. Що можете сказати? Допоки ми не знайшли таких серйозних порушень, і поки що все добре. До речі, більшість членів виборчої комісії прийшли працювати у вишиванках. Чи то випадковість, чи, можливо, обов'язковий дрес-код, ми вирішили запитати у Віктора. Він у вишиванці. Ми так між собою домовились, в кого є можливість, щоб одягнути українську вишиванку. Тому що в зв'язку з подіями і ситуацією, яка склалася в нашій країні в даний час, це буде особливо актуально. І це ми показуємо, що ми за єдину неподільну Україну. Як бачите, за моєю спиною черга виборців ані трохи менше перед входом на виборчу дільницю. Потік людей тут не зупиняється, і так з 8-ї ранку. Ми вже поспілкувалися з тими, хто зробив вибір. Всі, як один кажуть, реалізовують своє конституційне право з національною гордістю. Скажіть, за що голосуєте?
за вільну Україну, щасливу, щоб всім було дуже добре. За мир. Сподіваємося на майбутнє, на краще, ніж було. Улучшення. Тільки улучшення. Щоб прийшов нарешті та людина прийшла, яка любить насамперед Україну, людей, і буде, тому що в нас дуже гарна країна, дуже багато. І треба людину, яка буде своєю любов'ю, повагою до людей, таке на благополуччя країни, людей. Після того, як людина проголосувала, вона йде довгими коридорами, це майже 50 метрів, на вихід. Кажуть, це для безпеки. По дорозі на вихід можна іще підкріпитися. Скажіть, що ви підготували сьогодні для виборців? Ми сьогодні спекли пицю, пиріжки з повидлом, ватрушка з сиром, пиріжки з вишнями у нас були, вже закінчуються фактично. Потім ми робили борщик український з сметанкою. Скажіть, активність у виборців попоїсти така ж сама, як і віддати свій голос? Ні, не дуже. Не дуже, але випічку дуже гарно брали. Ну а ми продовжуємо слідкувати за виборчим процесом у Вінниці.